З ознаками отруєння в Ізмаїлі госпіталізовано понад 80 людей, 57 із них – діти. Про це повідомили в Одеській обласній адміністрації. Більше про оперативну ситуацію зараз спитаємо міського голови Ізмаїлу Андрія Абрамченка. Він на зв'язку зі студією. Пане Андрію, вітаємо вас. Добрий день. Скажіть, які у вас останні дані щодо цього інциденту? Скількох людей довелось госпіталізувати і в якому вони стані? Сегодня находится в лечебных учреждениях 201 человек. 201 человек. Значит, большая часть из них дети. Мы дополнительно приготовили еще 80 лечебных коек и разворачиваем госпиталь в общеобразовательной школе номер 9. Необходимое количество препаратов и оборудования у нас все есть. Это было закуплено городским бюджетом еще накануне. Андрею, скажите, а какие данные попередние, можливо, есть щодо причин отруєння? Пока источник заражения не выявлен, вода дала хороший результат, вода чистая. Но мы увеличили федерал содержание хлора. Дело в том, что 14 июня в городе Измаиле прошли сильные ливневые осадки, которых не было за всю историю мониторинга метеоусловий. За один час выпала месячная доза, месячный уровень осадков. Через три дня началась кишечно-вирусная инфекция. Сегодня закрыты все рестораны, бары, объекты общественной торговли, рынки закрыты с утра. Полностью взяты под охрану все водоемы, где находится стоячая вода. С утра начался подымовой обход коммунальных предприятий по дезинфекции туалетов. Дело в том, что когда были сильные осадки, очень много туалетов были разрушены, и внутренние воды поднялись сильно, подземные. Тобто, можливо, через такий природний фактор сталася така халепа. Скажіть, ну а можливо, крім того, що ви назвали, які саме заходи ви зараз проводите, щоб попередити можливі подальші отруєння? Ми закрили, я ж повторяю, закрили ринки, повністю перебування всіх людей в містах, де могло бути масове скоплення. Мы надеемся, что в течение 2-3 дней нам получится ситуацию взяти под контроль. Ну що ж, Андрію, ми вам дуже дякуємо за коментарі. Нагадаю, спілкувалися з мером Ізмаїлу Андрієм Абрамченком. Він нам повідомив про те, що 201 людина отруїлася напередодні. Ну, як він каже, через природній фактор, через великі опади, які могли спричинити руйнування певних об'єктів інфраструктури. І через це, власне, через воду інфекція потрапила в організм людини. Так, доброго дня, вітання. Тож, скажіть, що знають в обладміністрації про ситуацію в Ізмаїлі, чи планують якісь відповідні дії? Безперечно, вранці був проведений обласний штаб разом з ДСНС. Ввечері голова адміністрації в Ізмаїлі збирає оперативно ще раз з бажанням почути нову інформацію, чи буде спадати хвиля звернень громадян до лікарень. Ринки є закриті, ресторани, кафе також рекомендовуються до закриття, обмеження до води, до водойм. Прохання, звичайно, вжити всіх профілактичних засобів до вживання води, тому що саме воду вважають одним з збудників цієї інфекції, хоча ще до кінця не встановлено. Ми чекаємо з Києва головного інфекційного лікаря, санепідемолога, щоб зрозуміти і встановити, в чому ж збудник. Готові лікарі і лікарні сусідніх до Ізмаїла районів приймати пацієнтів в ранку. Навантаження – це Болград, Рені та Кілія. Окрім того, ДСНС також розклав в одній зі шкіл, в спортивному залі також додаткові ліжка у випадку навантаження на лікарні. А чи всього достатньо для надання медичної допомоги жителям Ізмаїла, чи можливо щось необхідно зараз? Наразі міська влада виділила резервний фонд і кошти, ліки забезпечені, інфекціологи також йдуть з Одеси на поміч ізмаїльчанам. Наразі все вистачає, лише не можемо до кінця встановити, що ж є збудником такої кількості звернень. А попередні вже результати аналізів є якісь? Кажуть, що це інфекційний кишковий збудник, але не кваліфікують саме, що сталося. Очевидно, що це може бути через дощову воду і попадання води з колекторів до питної, до квартир і люди таким чином пили, чи не фільтрували, чи не кипятили. Дуже шкода, що, на жаль, до речі, в більшості, з всієї кількості осіб, що звернулися, більшість стають діти.
Зрозуміло. І, пані Соломію, ще один важливе питання таке стосовно виїзду з Ізмаїлу, от щодо заходів безпеки. Зрозуміло, що люди, які вже отруїлися, вони госпіталізовані, а щодо можливих от виїзду з Ізмаїлу, наскільки зараз це контролюється? Все йде ситуація під контролем, тому що все ж таки кажуть, так, що є підозри, що це після попадання води саме в квартири міста Ізмаїлу трапилась така от халепа. Тому тут немає, ну, тут немає мови про те, що це збудник вивозиться чи завозиться з міста. Ну, по состоянию на сегодня, 18 июня, текущего года, в больницу госпитализировано около 200 человек, в том числе более 130 детей. Значит, ведомости по данному факту внесены в единый реестр досудебных исследований по части 1 статьи 325. Это нарушение санитарных правил и норм по предупреждению инфекционных заболеваний и массовых отравлений. Все пострадавшие, из которых основная часть детей, обратившиеся в Измельскую инфекционную больницу за помощью, жаловались на тошноту, рвоту, поднятие температуры и расстройство желудка. После обследования поступивших граждан медики вынесли предварительный диагноз – острая кишечная инфекция. Учитывая, что в помещении инфекционной больницы все какие-то места были заняты, сейчас на базе среднеобразовательных школ города, куда завозятся койки для госпитализации больных. В связи с сложившейся ситуацией в городе, весь личный состав Измаильского отдела полиции был поднят. В составе мобильных групп, автопатрулей, пеших нарядов, полицейские бежают все питейные заведения города, места стихийной торговли, рынки, объясняя гражданам, что торговля овощами, фруктами, молочной продукцией и другими быстро портящимися товарами запрещена. И просят войти в положение, чтобы предотвратить ухудшение здоровья населения. Виктор, у меня к вам вопрос. И нет ли паники в Измаиле? Потому что, я понимаю, источник пока не обнаружен заражения. Нет, паники. Сейчас полиция предотвращает это все. На данный момент оно приостановлено, и люди смотрят за этим, и полиция в помощь. Якщо почитати вашу сторінку в Фейсбуку, то ви досить оперативно все описуєте, власне, реагуєте на будь-які новини, власне. Але чимало з'являється і дописів від ваших підписчиків, зокрема, говорять про те, що треба, власне, розглядати причини цієї ситуації. То чи не могли б ви прокоментувати, власне, з тим, що спричинило, власне, таке підтоплення глобальне, чи добре працювала міська каналізація, оці всі зливові системи, і яка кількість, власне, постраждалих мешканців на цю годину? Ну, причину вірусного зараження определяють спеціалісти. Маю на увазі саме підтоплення, чому місто було так затоплено? Ну, 14 июня осадки випали в розмірі 300 мм за один час. Такого объема не было у нас за время мониторинга погодных условий в городе Измаиле. Мы склоняемся к тому, что где-то были какие-то могильники потоплены, не исключается такая ситуация. Специалисты сегодня выявляют причину заражения. Бактериальная, значит, сегодня отклоняется, потому что посевы не выделили, остается вирусная. На сегодняшний момент обратилась в больницы коммунальное учреждение лечебное города Измаила 240 человек. Значит, из них большая часть дети. Лечебное учреждение обеспечено всем необходимыми препаратами. Тем, кому стало легче и они могут находиться в амбулаторном лечении дома, их выписывают. Таких порядка 100 человек. На цей момент чи вистачає фінансування? Власне, ви ж проголосували виділити з бюджету міста гроші. Можливо, треба якась додаткова допомога чи зверталися по допомогу? Нет, в плане финансирования нам помощи не требуется. Что касается финансирования, что касается работы специалистов санэпидстанции, специалистов здравоохранения, здесь работают представители обл. Администрации, выезжают представители Министерства здравоохранения. Что касается работы полиции, она работает скоординированно с администрацией города. Были заседания комиссии ТБЧ, принято решение закрыть все объекты общественного питания. Рынки, все это выполнено, и полиция держит на контроле, пограничники тоже помогают.
і держаться контроль міста, ну, всі водойми, які знаходяться. Зрозуміло. Пане Андрію, ще одне запитання. Знаю, що додали хлорування у воду, і, власне, ті аналізи і проби, які робилися, свідчать про те, що вода не є отруйною. Ви особисто до якої версії схиляєтеся? Ні, вода чиста. І вопрос, мабуть, не в воді все-таки.